День знань з традиційними лінійками проведуть у вівторок, 3 вересня. Освітяни бідкаються. Щороку кількість дітей збільшується на 6 тисяч осіб. Також тенденцію очікують, до речі, і в наступному році. А от школа номер 118 проводитиме дистанційне навчання для учнів із Луганської та Донецької областей України. Цього навчального року 30 одеських шкіл буде працювати з підзмінками. Минулого року таких шкіл було 28. Друга зміна, ми повторюємо це неодноразово, є небажаною для педагогічних працівників, незручною для родин, але вимушеною мірою, яка дозволяє нам забезпечити право кожної дитини на освіту.